принципі, спочатку зробити ж сайт, відповідно, виконали цей момент. І потім почали працювати вже з новою командою відносно написання грантових проєктів щодо реалізації цієї програми. Але, в принципі, так як все ж таки такий так званий археологічний кадастр, це така доволі тонка і не надто популярна в загальному середовищі тема могла би бути, вирішили, що доцільно буде збагатити її і розширити за рахунок туристичного такого аспекту, туристичного напрямку. І бо дійсно, в принципі, в нас об'єкти археологічної спадщини, які достойні уваги як своєю історією, так і зовнішнім виглядом, досить багато. І це не лише Більське городище, зараз відомо, зараз таке протежується досить добре. Їх насправді дуже багато, є досить цікаві, і зараз, навіть коли ми почали потихеньку позицію показувати і презентувати окремі пам'ятки, окремі маршрути, люди самі дивуються, що живуть весь час, все життя на цій території, а не знають, що вони, наприклад, такі об'єкти є. Тому